До слова запрошую народного депутата України Дениса Силантьєва. Шановні громадяни України, шановні колеги, шановні представники ЗМІ, хочу вас проінформувати про чергову аферу, пов'язану із суднобудівною галуззю, яка призвела до збитків для держави в сотні мільйонів гривень. Про що йдеться мова? Із звернень громадян, із повідомлень у ЗМІ та з інших джерел мені та іншим депутатам міжфракційного депутатського об'єднання «Сприяння розвитку водного транспорту України» стало відомо про події, що розгорнулися останнім часом навколо Миколаївського суднобудівного заводу «Океан», який зараз фактично передано на розграбування представникам Російської Федерації, з якою наша країна знаходиться у стані війни. На моє глибоке переконання, все те, що відбувається сьогодні з миколаївським підприємством, може свідчити про реалізацію одного з сценаріїв гібридної війни проти України, тепер вже на економічному ґрунті. Викликає здивування, що у реалізації цього сценарію, окрім громадян Російської Федерації та представників криміналітету, свідомо або будучи введеному в оману, приймають участь співробітники Генеральної прокуратури України, Служби безпеки України, що особливо прикро, окремі народні депутати України. Тепер до фактів. 9 вересня славнозвісний Печерський суд міста Києва, ігноруючи норми матеріального та процесуального права, за позовом Генеральної прокуратури України накладає арешт на все майно заводу і, увага, передає його на відповідальне зберігання такому собі пану Леоніду Шуміло. Він відомий тим, що вже очолював підприємство, будучи повністю залежним від російських акціонерів заводу-менеджером. Росіяни набули контроль над цим стратегічним підприємством шляхом низки сумнівних з точки зору закону оборуток та довели його до банкрутства. На моє глибоке переконання, це було зроблено свідомо. Основним бенефіціаром заводу став і є до сих пір особистий приятель президента Російської Федерації Путіна Ігор Юсуфов, який відомий тим, що очолював енергетичне міністерство країни-агресора, входив до складу ради директорів «Газпрому». Це відкрита інформація. Мені геть не зрозуміла мотивація Генеральної прокуратури України, яка практично припиняє процедуру оздоровлення підприємства, яке завдяки горе-менеджерам Російської Федерації перебувало у процедурі ліквідації та передає його під контроль агресору. Вже 25 вересня, у вихідний день, в рамках гучної так званої спецоперації, слідчі Генеральної прокуратури за підтримки співробітників спецпідрозділу Служби безпеки України та у супроводі молодиків спортивної статури увійшли на територію заводу та фактично передали його майно пану Шуміло. Таким чином, українські спецслужби та правоохоронні органи діяли в інтересах Кремля. 12 жовтня мало відбутися судове засідання, яке повинно було відмінити ганебну та незаконну передачу майна заводу представникам країни-агресора. Але представники Генеральної прокуратури не з'явилися на засідання. Крім того, до реалізації цієї злочинної схеми залучені також особи, що мають зв'язки з криміналітетом та попереднім злочинним режимом. В першу чергу маю на увазі пана Ігоря Ігнатова, що входить до пулу так званих «смотрящих» Юрія Іванющенка, в ЗМІ більш відомий як Юра Єнакіївський. Як відомо, Іванющенка наразі переховується від українських правоохоронних органів у Москві, а тому природно залучений спецслужбами Росії до цієї операції. Саме пан Ігнатов, діючи у змові з менеджером Юсуфова, через своїх поплічників, і все це задокументовано, ініціював звернення до Генеральної прокуратури, після чого було протиправно арештовано майно заводу. Комітет кредиторів заводу «Океан» 19 серпня цього року прийняв рішення про збереження цілісного майнового комплексу заводу та профілю його діяльності та затвердив процедуру прозорого продажу верфі. Це дало б можливість залучити до участі в торгах всіх потенційних інвесторів і сформувати ринкову вартість. З'явилась надія, що підприємство повернеться до своїх золотих часів 2006-2008 років, коли воно контролювалося голландськими та норвезькими інвесторами. А головне – продаж підприємства на чесних торгах дав би можливість розрахуватися за багатомільйонними боргами перед трудовим колективом та державним бюджетом. «Океан» тільки своїм працівникам заборгував
більше 90 мільйонів гривень. Ще 54 мільйона гривень державному бюджету. Але ж ця процедура під загрозою. Більш того, після захвату підприємства спритними ділками на чолі Шуміло виникла реальна загроза знищенню виробничих потужностей підприємства. За повідомленнями місцевих мешканців, після заходу представників «Газпрому» на підприємство, з території заводу розпочато активний рух машин з металобрухтом. Але ж зайвого металу на заводі, що з 2012 року фактично не веде масштабного суднобудування, немає. Такі дії цілковито узгоджуються з головною метою московських замовників – знищити одного з флагманів українського суднобудування. Звертаємося з вимогою до правоохоронних органів припинити підігравати державі-агресору та вжити усіх заходів для захисту законних інтересів держави та її громадян від протиправних посягань. Ми вже відправили відповідні звернення до голови Служби безпеки України, прокуратури України та НАБУ і сподіваємося на їх адекватну реакцію. Також я хочу сказати, що депутати міжфракційного депутатського об'єднання «Сприяння розвитку водного транспорту України» будуть і надалі слідкувати та боротися з преступними діями, які будуть направлені на знищення суднобудівної та портової галузі України, і інформувати про це громадян. Дякую.